Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман здійснив робочу поїздку на Івано-Франківщину. Очільник уряду відвідав Косівщину, де провів нараду щодо розвитку гірських населених пунктів. Наступним пунктом стала Коломия, де темою зустрічі були державні субвенції у медичній та освітній сферах. Робочу нараду щодо розвитку гірських населених пунктів прем'єр-міністр України Володимир Гройсман розпочинає з урочистого підписання угод про передачу земельних ділянок об'єднаним територіальним громадам, тобто з державної у комунальну власність. 6 ОТГ з Івано-Франківської, Львівської, Чернівецької та Закарпатської областей офіційно отримали у власність ОТГ земельні ресурси. Прем'єр-міністр каже, процедура передачі земель неабияк важлива для розвитку децентралізації в Україні. У 2014 році ми розпочали процес масштабної децентралізації, підтримки місцевого самоврядування. І думаю, що вже місцеві бюджети це відчувають, а місцеві ради відчувають з точки зору своїх повноважень. Але треба, щоб громади були повноцінними з точки зору не тільки коштів, а й земельних ресурсів. І забезпечували би ефективне управління цим процесом. З моменту незалежності держави це питання не вирішувалось. І уряд знайшов необхідні рішення, необхідні механізми, які дозволяють нам сьогодні в рамках чинного законодавства передати землі об'єднаним територіальним громадам. Я обіцяв, що ми це зробимо. І зараз можемо підтвердити, що до кінця року цей процес буде завершено по всій країні. Провести нараду щодо розвитку гірських населених пунктів на Прикарпатті прем'єр-міністр вирішив нещодавно, зокрема після години запитань до уряду. Нагадаємо, тоді народний депутат Юрій Соловей запропонував прем'єру особисто подивитись, як живуть люди у гірській місцевості. Я хочу віддати йому належне, що він гнучкий в цих питаннях, швидко відреагував, і вже буквально протягом тижня було прийнято рішення про проведення розширеної наради щодо тематики розвитку гірських населених пунктів. Бо моє завдання як народного депутата полягає в тому, щоб змінити в першу чергу підхід і відношення до цих територій. Ви знаєте, тому що в Києві, в уряді, в тому числі в парламенті до останнього часу панувало таке відношення, що це глибоко дотаційні регіони і перспектив розвитку вони не мають. Слава Богу, що за останні роки нам вдалося змінити цю тенденцію і доказати всім, що українські Карпати мають дуже серйозний потенціал, в першу чергу, для економічного розвитку. Що підтримка, яка потребується, вона не є така велика. В першу чергу, нам потрібно сконцентрувати увагу на те, щоб ці території почали розвиватися і почали працювати. На нараду запросили представників Львівської, Івано-Франківської, Чернівецької та Закарпатської областей, зокрема й очільників ОТГ. Акцентували на питанні розвитку. Івано-Франківщини. Голова облдержадміністрації Олег Гончарук каже, деякі програми уряду значно полегшують життя місцевих, зокрема шкільний автобус та доступні ліки. Однак у регіоні все ж є вагомі проблеми. Ця проблематика, яка сьогодні існує, вона має ряд як об'єктивних, так і суб'єктивних причин. Головною з них ми розуміємо, що на сьогоднішній день це є розвиток дорожньої інфраструктури. Сьогодні у гірській місцевості ми знаємо, що існує чимало проблем і в соціальній сфері. Складні умови відображають на розвитку багатьох галузей, і в тому числі і освітньої. Діти долають великі відстані до посадки в автобус, вже не говорячи про те, що вони сідають в автобус і далі рухаються по бездоріжжю. Коли ми говоримо про медичну галузь, то ми розуміємо, ми вже підрозуміваємо завжди те, що на території Івано-Франківської області більше ніж півмільйона громадян отримують медичні послуги в закладах гірської місцевості. Сьогодні маємо два госпітальних округи в гірській місцевості з центрами в місті якраз Косів і Надвірна. Покращення інфраструктури та як наслідок розвиток туризму і відповідно збільшення доходів як у бюджети, так і для простого населення. Це пріоритетне завдання, яке ставить перед собою уряд у перспективному плані розвитку гірських регіонів, наголошує прем'єр-міністр. Тому насамперед варто розпочинати з найголовнішого – будівництва доріг. По великому рахунку, ця місцевість є українським скарбом. Ми проїхали, які мальовничі сьогодні, мальовничі території. Бачимо, що відновлюються вже дороги, але ще дуже багато потрібно зробити. Тому нам потрібно зрозуміти, де сильні сторони, в які ми маємо сьогодні інвестувати зусилля і кошти, для того, щоб люди жили тут краще. Ну і ці території почали розвиватися. В рамках
нашої державної регіональної політики, ми передбачаємо біля 12 мільярдів гривень додаткових ресурсів, які будуть направлені в областя, і в цій частині ми маємо передбачити в тому числі і підтримку цих територій. Не меншої уваги потребують і інші сфери – освіта, медицина та соціальні гарантії для людей, наголошує Володимир Гройсман. В більше ніж 700 громадах високогірської гірської місцевості проживає 670 тисяч українських громадян. І кожного ранку вони прокидаються і стикаються з тими проблемами, які роками накопичувалися, можливо, десятиріччями. Тому наше завдання сьогодні – відновити дороги. Наше завдання сьогодні – забезпечити логістику. Наше завдання сьогодні – забезпечити нормальну медицину і доступ до неї, освіту. Наше завдання сьогодні – сприяти розвитку і туризму в тому числі, і якісного сільгоспвиробництва там, де це можливо. Розміщення інших підприємств, які можуть бути розміщені в цій місцевості, для того, щоб люди мали абсолютно нормальну роботу. Після півторагодинної наради прем'єр-міністр розповідає журналістам, про що домовились. Ми говорили про умови життя майже 700 тисяч українських громадян, які живуть в гірській, високогірській місцевості. Є свої особливості, дійсно є своя неперевершена атмосфера життя, але є і проблеми, які пов'язані з тим, що потрібно забезпечувати доступ і до шкіл, і до садочків, і до лікарень. Потрібно забезпечувати ремонт, реконструкцію доріг і врешті-решт розвивати і туризм, і агровиробництво. Багато є питань, які потребують вирішення в рамках держави. У цих горах живуть люди, і якщо погані погодні умови, та й навіть якщо гарні погодні умови, все ж таки важко добиратись до так звичайної і звичної інфраструктури для людей, які живуть не в гірській місцевості. Тому ми сьогодні говорили про те, що має зробити держава, що має бути зроблено на місцях в рамках регіональної політики. І я недаремно провів саме тут цю зустріч для того, щоб з перших джерел почути пріоритети, які мають бути в роботі уряду. Зокрема, одним із рішень наради вирішили створити робочу групу, яка працюватиме при Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, яка найближчим часом повинна відпрацювати цільову програму розвитку гірських територій України. До слова, цю програму вже влітку повинні винести на затвердження урядові. Із Косівщини Ольга Гереджук та Сергій Угрин для подій телеканалу НТК. На якому вихідна? Краще? Набагато краще. Треба тільки час і все буде добре. Але я радий, що ми допомогли вам створити такий заклад. Треба, щоб люди були здорові. А для того, щоб вони були здорові, треба гарні сучасні технології. Тому я передаю вам в рамках нашої державної програми сертифікат на ангіограф. Я хочу дуже вас попросити швидше завершити обладнання приміщення. Даємо слово, що в найближчий час, місяців за два, воно вже буде, до двох місяців воно буде. Та. В Україні, хто запустить обладнання. Ми вам дякуємо. Коломияни були здорові.